За – 283. Рішення прийнято. Закон прийнятий в цілому. 11 квітня Верховна Рада ухвалила у другому читанні проєкт закону про посилення мобілізації номер 10449. Відтак, 18 травня він набуває чинності. Ми прийняли закон про мобілізацію для того, щоб він був справедливий. Всі знали свої правила, чіткі правила, які є права, обов'язки. У законопроєкті 10449 впорядкували процедуру проведення заходів мобілізації, військового обліку призовників, військовозобов'язаних і резервістів, а також соціального захисту бійців та окремі питання проходження служби. Ми вирішили запитати дніпрян, що вони думають про такі зміни. Пунктів дуже багато, його треба переглядувати, перероблювати. Як це буде, я не знаю, але в будь-якому випадку це краще, ніж нічого. Чудово, думаю, треба допомагати ЗСУ. Так далеко не поглиблювався в цьому питанні. Я лично, мені не страшно, якщо треба буде, я буду служити. На мою думку, дуже багато чого не досконало, але піде й так. Серед основних засад закону – пункти, що стосуються військового обліку. Зокрема, протягом 60 днів з моменту набрання чинності документа усі чоловіки віком від 18 до 60 років мають оновити персональні дані. У територіальних центрах комплектування пояснюють, це потрібно робити і у інших випадках. На даний час це раз на рік, але якщо людина, в неї змінюється місце проживання, якщо, наприклад, народжується дитина, бо людина розлучається, бо навпаки там одружується людина, змінює свій фах і ще багато там інших таких моментів, так, треба з'явитися, оновити дані. Також усі чоловіки, які зняті з військового обліку у зв'язку з виїздом за межі України, повинні знову на нього стати. Ще громадяни зобов'язані носити з собою паспорт і військово-обліковий документ та пред'являти їх на вимогу представників ТЦК і Нацполіції. Також чоловіки за власним бажанням можуть зареєструвати електронний кабінет. Після 18 травня впроваджується обов'язковий медичний огляд для всіх чоловіків, а визнані обмежено придатними мають пройти повторне ВЛК протягом 9 місяців. Це цивільні лікарі, всі в нас ВЛК проходять в цивільних лікарнях, і саме цивільні лікарі в нас визначають ступінь придатності чи непридатності до військової служби, визначають, де вона вже буде в майбутньому проходити службу – в бойовій частині або в територіальних центрах комплектування та соціальної підтримки. Також відтепер законом чітко встановлюють причини неприбуття по повістці військовозобов'язаного до ТЦК та СП. Серед них – стихійні перешкоди, хвороба громадянина або смерть близького родича. А ще воєнні дії на відповідній території та їхні наслідки або інші обставини, які позбавили його можливості особисто прибути. Згідно з законом про посилення мобілізації, штрафи за порушення правил обліку зростуть. Їх накладатимуть впродовж 3 місяців з дня виявлення, але не пізніше 1 року з моменту його вчинення. В особливий період – від 17 тисяч до 25,5 тисяч гривень. Водночас за порушення законодавства про оборону та мобілізацію планується встановити такі штрафи. В особливий період – від 17 тисяч до 25,5 тисяч гривень. Для громадян – від 34 тисяч до 51 тисячі гривень, для посадових і юридичних осіб відповідно. Водночас встановлюються грошові виплати для військовослужбовців і їхніх родин. У разі загибелі бійця його сім'ї виплачують одноразову допомогу не менш ніж 15 мільйонів гривень. Також, якщо військовозобов'язаний вперше укладає контракт, йому компенсують 50% від першого внеску за програмою «ЄОселя», додатково 100 тисяч за рік служби та стільки ж після другого. Також у законі йдеться про військово-транспортний обов'язок, тобто у людини можуть вилучити водну, сільськогосподарську чи будівельну техніку на потреби ЗСУ. А ще військовослужбовців, які ухиляються від мобілізації, можуть тимчасово позбавити права керуванням авто за рішенням суду. ЦК та СП матимуть право ще і звертатися до суду про такий вид стягнення, притягнення до відповідальності ухилянтів, як заборона користуватися транспортним засобом. Це серйозний підхід, і я передбачаю, що з 12 травня почнуться масово такі позови. Ще законом скасовується строкова служба. Замість неї з 2025 року впровадять 3-місячну базову загальновійськову підготовку. Для проходження базової військової служби направляються громадяни України чоловічої статі, жіночі – добровільно, яким до дня відправлення на базову військову службу виповнилося 18 років, та старші особи, які не досягли 25-річного віку.
олігархівці кажуть, закон про посилення мобілізації не ідеальний і містить багато суперечностей. Утім, згодом владці повинні розробити положення про порядок здійснення мобілізації. А це, на думку юристів, має спростити процедуру і зробити її більш прозорою. Відповідно, в цьому законі, в цьому, вірніше, положенні, яке буде розроблено Кабінетом міністрів України, має бути подолані оці всі проблеми, які сьогодні є. Тобто, який витяг з РАХСу має бути, які доказами, які є документи. Каріна Зейналова, Ілля Кононов та Юрій Смірнов. Open News, телеканал відкритий.